600 мільйонів євро. Саме стільки може заробити Росія до кінця року за вкрадене в Україні зерно, яке продає різним покупцям. Окупанти, а до того ж злодії, планують вивезти з тимчасово захоплених територій близько 1 800 000 тонн збіжжя. Такі дані наводить німецький мовник НДР. Готовий до нас долучитися наш наступний спікер у марафоні «Незламна країна». Якщо попереднім з нашим співрозмовником ми говорили про ментальне здоров'я, далі поговоримо про фізичне. Павло Ковтонюк, співзасновник Українського центру охорони здоров'я і заступник міністра охорони здоров'я у 16-19 роках. Пане Павле, вітаю вас. Добрий день. Так само маємо можливість телефоном говорити. Ну, очевидно, дається в знаки та енергокриза, яку дуже ретельно влаштовує нам російський агресор, але прорвемося і цього разу теж. У нас без варіантів, ми маємо перемогти. Але що з нашим здоров'ям, зараз ми дізнаємось у вас, тому що на тлі всього того, що відбувається навколо, ковід нікуди не дівся, грип нікуди не дівся, сезон наближається, принаймні в моєму оточенні вже троє людей перехворіли на, власне, ковід от цьогорічний. Які ви маєте дані щодо масштабів захворюваності? Ну, маю такі дані, скажімо так, не прямі, а опосередковані. Однак доволі надійні, що в Україні триває зараз хвиля нова коронавірусної інфекції, яка, однак, вже, схоже, досягла піку і буде йти на спад. Тобто десь її пік минулого тижня, позаминулого тижня відбувся, і та захворюваність ще є, вона доволі висока, дійсно, в школі знайомих вже, напевно, кожен з нас когось має. Але не виглядає, що це буде погіршуватися. Це, однак, не означає, що не буде ще хвилі зими. Може бути і не одна. Тому я би всіх дуже-дуже закликав не перекладати відповідальність за свій ковід на медиків, а зробити собі вакцину і цю зиму перебути без ковіду. От, давайте про вакцини якраз теж детальніше. Як це взагалі зараз працює? Тобто, куди людині звертатися? Де вона може отримати те щеплення, якщо от бажає це зробити? І наскільки багато людей зараз дійсно роблять вакцинацію? Як від ковіду, так і від інших сезонних захворювань, того ж грипу? На жаль, роблять вакцинацію мало. Ну, хтось через об'єктивні причини, але хтось просто не надає цьому того значення, якого ця тема справді заслуговує. Зробити зараз вакцину не складно. Вакцини є всі в наявності всіх видів і модифікацій, вони безкоштовні. Зробити їх можна у свого сімейного лікаря або не у свого сімейного лікаря, та якщо ви перебуваєте не там, де ви живете. Просто можна піти в будь-який центр первинної допомоги і вам там зроблять щеплення. У містах великих є центри масової вакцинації, теж працюють, там черг нема, перевіряв на собі. От можна піти і зробити. Тобто головне просто самому поставити собі цей перелік завдань на наступний тиждень і піти і зробити. Ще, пане Павле, як працюють програми, які були започатковані ще, власне, попереднім урядом, але, очевидно, багато що змінилося із початку повномасштабного вторгнення. Приміром, доступні ліки. Як працює ця програма зараз? Чи поінформовані всі про можливість таку? Чи користуються? Ну, програма «Доступні ліки» орієнтована на людей, які мають хронічні хвороби. Тобто це люди, яким ліки потрібні регулярно. Ті люди, які бажають цю програму продовжувати, вони продовжують. Але останню статистику, яку я бачив, це правда було давно, бо ми зараз не отримуємо свіжої статистики через війну, нема такої можливості публічної дивитися. Але останній раз, коли я дивився, це було вже після вторгнення, то багато людей перестали, переривали фактично свої курси лікування. Я думаю, це було пов'язано з їх міграцією і за межі країни, і всередині країни. І це тривожний такий дзвіночок, тому що це означає, що хронічні хвороби будуть просто погіршуватись. Спочатку люди не будуть відчувати того, але у відкладеному такому довготривалому періоді
це може призвести до проблем зі здоров'ям, які потім будуть нас доганяти вже після того, як війна закінчиться. Тому це знов-таки скоріше буду звертатися до самих людей, які повинні подбати про себе в тому плані, що краще себе захистити, знаєте, не покладатися на те, що коли припече, коли заболить, та медична система там про нас подбає. Зараз медична система дуже завантажена. Краще зробити все, що можливо, самому відповідально себе захистити самостійно. Ну і ще, пане Павле, знаю, що ви документуєте воєнні злочини саме у сфері медицини, а медзаклади, амбулаторії, поліклініки, вони так само під обстрілом росіян, як і все решта. Можете нам окреслити масштаби і що далі відбувається із персоналом, примілом, розбомбленої установи? Якось швидко все це вирівнюється, тобто передислоковують персонал, надають йому роботу на іншому місці? Так, справді, ми від самого початку широкомасштабного вторгнення почали документувати атаки на лікарні, атаки на медичний персонал, для того, щоб зібрати цю базу доказів і використати це пізніше в судах. Здебільшого ми орієнтуємося на міжнародні суди. Медицина окремо захищена міжнародним гуманітарним правом. Тому це буде вагома стаття для того, щоб переслідувати як конкретних командирів, конкретних офіцерів, конкретних солдатів, які ці вчинки вчиняли, так і вищого політичного військового керівництва Росії, яке застосовувало таку цілеспрямовану політику з масового знищення нашого цивільного життя. Наша позиція, яку ми доносимо зараз через міжнародні організації, зокрема, через які ми хочемо діяти, тиснути на Росію, та наша позиція полягає в тому, що атаки на лікарні не є набором поодиноких епізодів, що це політика масового знищення цивільного життя в Україні з метою того, щоб українці просто залишали свої домівки і виїжджали. Тому я сподіваюся, що така лінія доказів, їй вдасться забезпечити доказами, вдасться її витримати. І рано чи пізно ті, хто повинен, понесуть це покарання. З приводу того, що відбувається в регіонах, які зазнали найбільше руйнувань, то можна сказати, система встояла. Найбільше руйнувань було в містах, наприклад, в Чернігові, або в Харкові, або в Миколаєві, але найбільший вплив руйнування мають на села, насправді, тому що навіть одна амбулаторія сімейного лікаря зруйнована в селі, це вже фактично позбавляє громаду без медицини. Та в місті лікарні групуються, переїжджають відділеннями в інші, пацієнтів перестрімовують до інших закладів, персонал перевозить теж між закладами, дають якось раду, в селі з цим набагато складніше. Там, де вже території давно деокуповані, наприклад, північна частина України, Київщина, Сумщина, Чернігівщина, там певні рішення вже є. Це мобільні госпіталі, це лікарі, які як волонтери їздять в цих сільських громадах і там допомагають. А там, де зараз відбуваються бойові дії, там, звичайно, дуже-дуже непроста ситуація. Очевидно. Дякую вам надзвичайно за експертну оцінку того, що відбувається у нас нині в медичній галузі. Павло Ковтанюк, співзасновник Українського центру охорони здоров'я і заступник міністра охорони здоров'я у 16-19 роках. Просто зараз